Розв'яжемо задачу. Довести, що в рівних трикутниках медіани проведені до рівних сторін рівні. Маємо трикутник АВС рівний трикутнику А1, в 1 С1. БМ є медіаною трикутника АВС. B1M1 є медіаною трикутника а 1 b 1 c 1 Доведемо, що ці медіани рівні. Оскільки трикутники рівні, то у них відповідні сторони і відповідні кути рівні. Тому із рівності трикутників, так як трикутник ABC Дорівнює трикутнику А1, Б1, С1 маємо рівні сторони. Сторона АБ буде дорівнювати стороні А1, Б1, позначимо на малюнку і запишемо АБ дорівнює А1, Б1. Сторона АЦ. Буде дорівнювати стороні А1С1. І візьмемо ще, що кут А буде дорівнювати куту А1. Оскільки БМ це медіана трикутника АБЦ. Тому ми пам'ятаємо, що медіана ділить сторону на дві рівні частини, тому АМ буде дорівнювати МЦ. Запишемо БМ медіана трикутника АБЦ, звідси випливає, що АМ дорівнює МС. Так само із іншого трикутника А1Б1С1, оскільки Б1М1 це медіана трикутника А1, Б1, С1, то звідси випливає, що А1М1 буде дорівнювати М1С1. Позначимо це на малюночку АМ дорівнює МС, і А1М1 дорівнює М1С1. Оскільки ми вже довели, що сторона АЦ дорівнює стороні А1С1, це було доведено, то маємо, що ці половинки також будуть рівні. Так як АЦ. Дорівнює А1С1, то АМ дорівнює МС, дорівнює А1М1 і дорівнює М1С. 1 А тепер розглянемо з тобою два таких трикутники. А, В, М і А1 b 1 m 1 Розглянемо трикутник А Б, М і трикутник А1, Б1, М1. Що ми маємо в цих трикутниках? Сторона АБ дорівнює стороні А1Б1 ми це раніше довели. АБ дорівнює А1Б1 за доведеним. Далі сторона АМ дорівнює стороні А1М, ми також раніше це довели. АМ дорівнює А1М. І ще бачимо, що кут А дорівнює куту А1. Однією дужкою позначили. Це також ми раніше довели ось воно. Кут А дорівнює куту А1. Робимо висновок. Ці два трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними, тобто за першою ознакою рівності трикутників. Отже, трикутник. А Б М дорівнює трикутнику А1, Б1. М1 за першою ознакою. А якщо трикутники рівні, то відповідні сторони і відповідні кути рівні. А саме ми беремо сторону БМ і сторону B1, M1. Отже, звідси випливає, що сторона BM дорівнює стороні B1, e, M1. А це і є наші медіани. Нам це й треба було довести. Отже, Задачка доведена.